Я дуже дякую Леоніду Васильовичу, Володимиру Анатолійовичу, рідному університету своєму, який я завжди вважаю і вважатиму найкращим в нашій державі, за те, що кожного року університет вшановує пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу, пам'ять жертв страшної депортації, яка сталася 18 травня в цей день, 1944 році, але насправді мала наслідки, які розтягнулися на десятиліття. Адже нелюдські умови перевезення, транспортування, нелюдські умови проживання, нелюдські умови роботи – все це було, по суті, геноцидом, спрямованим на винищення кримських татар повністю або частково як окремої національної групи. І те, що цей народ вижив, і те, що цей народ добився знову права жити на своїй кримській землі – це, безумовно, дуже важливо. Сьогодні, на жаль, з 2014 року Крим, Автономна Республіка Крим, місто Севастополь є тимчасово окупованим Російською Федерацією. Кримсько-татарський народ далі є головним об'єктом порушень з боку держави-окупанта. Насправді, кримські татари самі кажуть, що зараз відбувається новітня гібридна депортація, яка полягає у витісненні корінного кримсько-татарського народу з території Криму. Яким чином? Завдяки фейковим надуманим кримінальним справам, завдяки порушенню права на справедливий суд, завдяки катуванням, викраденням. Тобто, люди витісняються зі своєї історичної землі. І тому, безумовно, в такі дні нам дуже важливо говорити про історичну пам'ять. І важливо не лише говорити, але й зробити нарешті так, щоб історичні права корінного народу, вони були відновлені, і кримські татари могли проживати вільно на своїй кримській землі, звісно, в межах єдиної нашої держави України. Сьогодні в цей день планується багато заходів, зокрема буде і зустріч президента України з лідерами кримсько-татарського народу, з Меджлісом кримсько-татарського народу, де будуть обговорюватися ці питання. І обов'язково ми і президенту донесемо, що на головному університеті країни сьогодні піднятий кримсько-татарський прапор з чорною стрічкою. Сьогодні відбудеться, якраз зараз, напевно, йде урок в рамках всеукраїнської школи онлайн, присвячений пам'яті геноциду кримсько-татарського народу. То справді ці заходи дуже важливі, я дуже вдячний. Я навіть не можу сказати своїм колегам, так, а своїм вчителям і, я думаю, друзям за те, що університет відгукнувся і за те, що ми це сьогодні зробили. Це насправді дуже важливо. На це дивиться Крим. Це найголовніше. І Крим знає, що в Україні, в Києві і в університеті Шевченка кримчан чекають. У кожного народу є події, де особиста історія стає частиною загальної історії народу. І для кримських татар у 20 столітті це була депортація 1944 року. І сьогодні, 76 років по тому, пам'ять про цю подію жива. Жалобні мітинги 18 травня збирають багато тисяч людей, представників усіх поколінь кримських татар, старих, які пережили виселення, їх вже дуже мало, і молодь. Депортація торкнулась найглибших основ особистого життя людей. Вона торкнулась всіх, і практично в кожній родині були померлі в перші роки виселки. Вона на довгі роки визначила життя людей на чужині. Найпотаємніші мрії та сподівання для багатьох із них так і залишилися невиконаними. Як часто доводилося з болю чути від наших батьків. Якби не депортація, життя склалось би зовсім по-іншому, набагато щасливіше. Оцінюючи значення депортації з точки зору розвитку національної самосвідомості кримських татар, важливо відзначити, що вигнання, роки на чужині і сьогодення є тими факторами, які консолідують кримсько-татарський народ. Заборонено повернення кримських татар до Криму, що тривало довгі десятиліття, ще більш посилило значення самого поняття депортація. І чим більш запеклими були заборони з боку влади на повернення кримських татар на батьківщину, і таке було довгі роки, тим сильнішим ставало прагнення репресованого народу повернутися на рідну землю. І образ далекої батьківщини за роки чужини викристалізувався, по суті, в землю обітованну.
Лише в кінці 80-х, після ухвалення декларації Верховної Ради СРСР від 14 листопада 89-го року, почалась репатріація кримських татар. Адже історія депортації довгі роки була невідома широкій громадськості і ретельно замовчувалася владою. Саме тому істотною частиною роботи кримсько-татарських істориків, журналістів, громадських активістів стали акції увічнення та збереження пам'яті про цю подію. На це була спрямована загально народна акція «Унутма» зі збору свідчень геноциду кримсько-татарського народу. Частиною цієї роботи була акція телеканалу АТР «Хатера пам'ять. Історія кримських татар в обличчях і зображеннях». 2013 року зусиллям кримських татар був знятий художній фільм «Хайтарма», якому вперше настільки масштабно і автентично був показаний процес депортації. І відтворення цієї трагедії тим більш важливо, що досі невідомо жодного документального фото і відеозображення акту депортації. 12 листопада 2015 року Верховна Рада України ухвалила постанову про визнання геноциду кримсько-татарського народу. Це величезна подія в житті України, і кримсько-татарського народу. І останнє. Можна заборонити проводити мітинги, масові акції, принижувати цілий народ недовірою, репресіями, обшуками, арештами. Так відбувається зараз в Криму. Однак позбавити людей пам'яті не під силу, навіть не жорстокішим тоталітарним режимом. Історія і доля кримських татар у 20 столітті – красномовне підтвердження цієї істини. 18 травня 1944 року – трагічна сторінка в історії кримсько-татарського народу. Історія депортації. На жаль, не перший. І те, що відбувається сьогодні в Криму, свідчить про те, що, можливо, на жаль, не останнє. Але я хочу підкреслити, ті, хто під час існування Російської імперії намагалися знищити кримських татар, ті, хто намагався зробити це під час існування Радянського Союзу, і ті, хто намагаються зробити це зараз, дуже погано знають історію. Російської імперії вже давно нема, а ми є. Радянського Союзу теж нема, а ми є. І тих, хто зараз намагається знищити кримських татар, їх теж не буде. А ми з вами будемо. І будемо жити у вільному Криму. Тому що це наша батьківщина. Так, і тому що Крим – це Україна. Привіт, я Джамала. І мені дуже хочеться розказати вам важливу частину своєї історії. 18 травня 1944 року мою прабабцю з чотирма дітьми депортували з Криму, з Кучу-Кузеню, Малоріченська нині. Це сталося дуже рано, десь в 3-4 годині ранку. Прийшли радянські солдати, зібрали всіх на площі, а потім погрузили всіх до товарних вагонів. Вона чекала на свого чоловіка в той час, з війни. Чоловіка звали Джамалядін. Звідти походить моє прізвище. Вона три сини і донька, маленька донька на руках, були в товарних вагонах. І під час довгого переїзду
два тижні вони їхали потягом. Померла донька. Її звали Сусана, як і мене. Її викинули, тому що всі розуміли, що вони не дають ховати людей, які помирають в потягах. Вони проїхали до Середньої Азії і вижили. Три сини і моя прабабця. Так з'явилась я, тому що мій дідусь народив сина і доньку, і мій батько мені розповідав цю історію. Я дуже хочу, щоб ви знали про мою родинну історію, про день 18 травня, про депортацію цілого народу, який був ганебно вбитий, викинутий. Я вдячна вам за те, що ви сьогодні просто згадаєте, почуєте, можливо, щось залишиться. Пам'ятаємо. Дякую вам. 76-ті роковини геноциду кримськотатарського народу. В далекому 44-му році кримські татари були депортовані з історичної батьківщини, з Криму. Майже півстоліття кримські татари боролися за право повернутися на свою історичну батьківщину. І зараз, в сучасних реаліях, кримські татари продовжують боротися за право говорити рідною мовою, право на зберігання і розвиток культурної і історичної спадщини. Для нас, як для кримських татар, є актуальним збереження культурних інституцій нашого народу. Завдяки історії, культурі, мові, кримські татари зберіглися як нація. І зараз молодь кримськотатарського народу, це звичайні студенти українських університетів і коледжів, мають стати рушійною силою розвитку не тільки кримських татар і кримськотатарського народу, але й України в цілому. 18 травня 1944 року назавжди увійшло в історію як день трагедії. В цей день за злочинним наказом солдати НКВД депортували з батьківщини, з території Криму, сотні тисяч мешканців Криму, кримських татар. Репресії, голод, смерті – все це супроводжувало кримських татар в їхній депортації з історичної батьківщини. Продовж багатьох років десятки і сотні тисяч кримських татар мріяли про повернення на свою історичну батьківщину, і це відбулося вже наприкінці 80-х років. За часів незалежності кримські татари, як громадяни України, розбудовували незалежність, суверенітет нашої держави, допомагаючи утверджувати її на світовій арені. В знак пам'яті і вшанування жертв кримсько-татарського народу спільнота Київського національного університету імені Тараса Шевченка, починаючи з 2014 року, щорічно підіймає на щоглі перед нашим головним червоним корпусом прапор кримських татар на знак нашої солідарності з кримсько-татарським народом. Ми вшановуємо жертв депортації, ми вболіваємо за розвиток мови, культури, літератури кримсько-татарського народу. І у 2014 році в Інституті філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка за ініціативи нашого ректора, академіка Леоніда Васильовича Губерського, було відкрито набір на спеціальність кримсько-татарська мова і література та переклад, яка успішно функціонує ось уже 6 років. Сьогодні чергова річниця трагічної дати, чергова річниця, 76-та трагічної події в житті кримсько-татарського народу. І попри карантин, попри обмеження, попри усі перешкоди, які сьогодні існують, ми сьогодні разом із кримськими татарами, ми сьогодні котре підіймаємо на щоглі перед університетом прапор кримських татар. Слава Україні! Сьогодні традиційно вже вшанували
цю сумну дату, скажімо так, вшанували людей, які попали під всі сталінські репресії. Це трагічна дуже була сторінка в житті кримсько-татарського народу. Всі про це знаємо, кожного дня про це згадуємо, сумуємо. Знаємо всі, що тільки з набуттям незалежності змогли люди, які в основному це заселяли Крим, повернулися до себе на батьківщину. Ну, зараз яка ситуація в Криму, всім відома. Знову потерпає народ кримсько-татарський від цього того, що там відбувається. Ми не лише співчуваємо всі, ми робимо все, що можливо і з нашого боку, для того, щоб підтримати в цій нелегкій боротьбі. І люди ці знають, наші побратими, що народ України з ними, і ми віримо в те, що прийде недалеке це майбутнє, коли Крим знову стане повернеться до свого статусу, і народ кримсько-татарський заживе нормальним, щасливим життям. Дай Бог, щоб так це було швидше. Ми в це віримо і в добре це майбутнє віримо. Так. Пам'ятаємо. День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Хвилина мовчання.